Всім привіт! Мене звати Олександр, я декоромайстер з міста Кам'янське. Сьогодні ми будемо займатися реставруванням арки. На даний момент вона просто пофарбована водомельсійною фарбою, як бачите, у теплому, такому жовтуватому кольорі. Наша задача перефарбувати її у сірий відтінок D29C, а також зверху нанести вельвет матовий фірми Fadel. Отже, поїхали! І так, фарбування будемо виконувати за допомогою валіка. Рівномірно розкачуємо фарбу по поверхні, без напливів. І так, після висихання нашої підложки, тепер переходимо до наступного етапу. Потрібно профарбувати валіком нашим вельветом. За рахунок цього ми створимо таким чином промутровий фон. І це дасть нам гарантію, що ніяких просвітів не буде. Перемотр буде у нас сплошний. Рівномірно прокрашуємо валіком. Таким чином у нас буде рівномірний розхід матеріалу. Це особливо ефективно буде працювати на великих площах. Ось так. І так, продовжуємо. Тепер вже наносимо фінішний шар нашої декоративної фарби вельвет. Розхід в такому випадку буде значно менший, оскільки ми створили вже перламутровий шар. Наносимо пензлем в даному випадку і хаотично розтираємо для створення мазків темнішого або світлішого перламутру. При потребі можна трохи повернутися вже на нанесені місця і пригладити додатково. І так, перед вами фінішний ефект моєї роботи. Декоративна фарба вельвет матовий висох. Як бачите, під різним кутом видніються різні мазки світлішого і темнішого перламутру. На дотик це виходить більш гладке покриття, воно не зернисте, отже буде дуже ефективно експлуатуватися. На даному моменті воно тепер значно якісніше гармоніє із загальним фоном.
Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.